міністр Денис Шмигаль пише, що на 11-ту годину в Україні від масових ракетних ударів пошкоджені 11 важливих інфраструктурних об'єктів у 8 регіонах і місті Києві. І зараз частина областей знеструмлені, можуть бути тимчасові перебої зі світлом, водою та зв'язком. Так, Генеральний штаб подає інформацію, що це попередня інформація, так, попередні дані, що за ранок росіяни випустили по Україні 83 ракети, 43 з них збили сили протиповітряної оборони. Але знову ж таки нагадуємо, що залишайтеся в укриттях, тому що росіяни продовжують обстрілювати всю територію України. Є прильоти і у Львові, і в Хмельницькому, і в інших регіонах країни. Так, і маємо ми на зв'язку нашу Олександру Мельниченко із середмістя Києва, де, власне, нагадаємо, що зранку інтенсивно був обстріляний Київ. І про наслідки з одного з місць розкаже Олександра Мельниченко. Сашо. Так, привіт. Дійсно, ми зараз перебуваємо, можна сказати, в центрі міста, біля одного з місць, куди стався ракетний удар. Цей ракетний удар пошкодив будівлю бізнес-центру та цивільні будинки просто цивільних киян, так скажемо. І дійсно, за цей час, поки тут рятували людей, так скажемо, тому що, як нам розповіли медики, щонайменше 15 людей отримали поранення, але точно сказати, скільки саме травмованих або скільки саме людей загиблих зараз загалом по Києву дуже важко через те, що все ще тривають роботи. І як ми бачимо, зараз рятувальники теж продовжують працювати тут на місці. Вони продовжують розбирати завали, будинок, який є бізнес-центр, зокрема, який постраждав від удару, він продовжує осипатися, він продовжує руйнуватися. В будинок, цивільний будинок, який теж постраждав, наразі, наскільки ми знаємо, деякі мешканці залишаються в дворі цього будинку, відмовляються виходити з укриттів, але, за словами медиків, вони їх перевірили, там наразі травмованих немає. Всіх травмованих вже, яких, як я сказала, що не менше 15, це госпіталізували або надали їм всю необхідну допомогу. Але сліди від цього, звичайно, тут залишилися. Тут видно якісь плями крові і так далі, коли відбувалося саме це все рятування. Ми також поспілкувалися з мешканцями цих будинків, зокрема, будинку, який найбільше постраждав, якого знесло вікна, потрощилися стіни, та також інших будинків, які теж постраждав. Давайте почуємо їхню пряму мову, як це було на момент удару. 8 ранку, 4 вибухи пройшло. Чуть пізніше, коли вже всі заспокоїлися, був 5-й вибух. Більш-менш такі, не особо в нас чути було. Потім був 6-й, що аж затремтіла квартира. Вже ми всі спустилися в підвал, нас повносило вікна. Ось таке, попадали ліфти. Зараз всі люди в укриттях вийшли, тому що паніка, десь недалеко ходимо, тому що людей дуже багато, укриття не досить велике. Якби дуже страшно. Вже не виходили нікуди, тому що можливо ж бути наступні вибухи. Це було небезпечно. Ми були в ванні з всю повітряну тривогу. Дуже всім рекомендую не нехтувати. І ванна, хоча б ванна, це дійсно рятує життя, тому що якби ми були не в ванні, то нас просто на ліжко так вивалилось вікно, і нас б просто не було вже. Деякі мешканці, з якими ми спілкувалися, вони відмовились говорити на камеру. Вони зараз перебувають в шоковому стані через те, що їм довелося пережити цього ранку. Зокрема, вони теж розповідали про те, що одразу після перших вибухів вони спускалися в укриття. І тим самим вони просять передати іншим киянам, будь ласка, не нехтуйте повітряними тривогами. Будь ласка, спускайтеся в укриття, йдіть в бомбосховище, коли є повітряна тривога. Особливо, коли ви чуєте якісь вибухи, бо може статися все, що завгодно. Цей ранок він міг бути прекрасним, але, як ми бачимо, сталися жахливі речі. Тільки ударів по Києву. Загалом по ситуації наразі в мене тут така ситуація. Як я сказала, медики тут продовжують чергувати. Є карета швидкої допомоги, яка все ще ходить, перевіряє людей, які там мають травму чи не мають. Наразі, наскільки вони сказали, вже всі люди загалом залишилися тут, ті, які вже травм ніяких не мають, але все одно вони або залишаються в укриттях своїх будинків, або виходять та сторожують тут для того, щоб мати можливість потім повернутися до себе додому, забрати якісь свої необхідні речі. Так само тут є рятувальники, які розбирають завали, нас не пускають за стрічку, тобто ближче підійти до будинку з заходів безпеки, тому що там зараз продовжує обвалюватися будинок, який постраждав, і можливо там отримати якісь травмування. Тому наразі у мене така ситуація, тож передаю слово вам.